Я заробляю в центрі 52 тисячі гривень. Бачите, в чому маніпуляція? Якщо середня зарплата в українця 7 тисяч гривень, то комунікувати йому, що 52 – це нормально, дуже складно. Тобто навіть пояснювати, про те, що, друже, це гроші не українських таких податків. Mm-hmm. Різниця між нами і прокурорами, які продають справи, в тому, що ми нікому що не зобов'язані. Ми самі знайшли гроші на те, що ми намагаємося зміти державу. Натомість прокурори з такими самими, бо навіть більшими зарплатами, з ваших і моїх податків, ті справи продають. Тобто, якщо ти будеш говорити з людиною, то за 15 хвилин я поясню йому різницю, і він погодиться. Що краще, щоб така команда, як ЦПК і багато інших, не йшли в бізнес, де вони мають насправді набагато більші зарплати. Бо мій керівник юристів зараз може піти партнером в будь-яку топ-компанію юридичну і мати в 4 рази більшу зарплату. Те саме стосується комунікаційників, ну і мене так само врешті-решт. Результат – найкращий спосіб пояснювати. Не виправдовуватись, бо немає, ну, чого раптом не виправдовуватись.